У Свято-Казанському храмі, що у Ладижині, усе в найкращих російських традиціях. Намалені образи московських царів, купи релігійної просвітницької літератури і, звичайно, символіка країни-агресора. Такого добра тут на кожному кутку. З українського тут хіба тільки земля і люди, які не полишають надії повернутися у свій рідний храм. Бо пам'ятають його ще до часів проросійських попів Євгена та Сергія, коли служба велась українською, а молитви лунали в ім'я України та її громадян. З 14-го року я щитані рази була. Тому що я, наприклад, я Сергій, я не могла. Тому що, по-перше, він по-російськи, він російсько-молдавсько перемолився. Тільки українська, повинна бути українська церква. Ми не можемо це стерпіти. Дійсно, кожного дня отримуючи звістки від побратимів і друзів, які там гинуть і кладуть своє життя за нашу свободу, тут, в моєму рідному місті, коли ми забрали цю церкву, і я побачив їхні очі, мені стало страшно. От я відчував таку наражку. Це люди зомбовані, які дійсно, вони вже втрачені. Так само не може ходити в московський храм і Олександр Жаріком. Він разом з іншими чоловіками з Ладижина доєднався до лав ЗСУ з першого дня повномасштабної війни. Бачив жахи Бучі та Бородянки. Їхня логіка проста, вони підтримують таке відношення людей, ностальгуюче відношення до совдепії, до совка. Тобто ми єдиний народ, ми братній народ, але коли заходиш в ту церкву і дивишся, кому вони моляться, а там за царя Миколая, який канонізований, Ушаков канонізований московським патріархатом. Людмила Пилипівна живе поряд з храмом. Раніше до війни завжди ходила до церкви за покликом душі, та після того, як син та зять пішли на фронт, відчула, що більше не може сприймати мову ворога. Ми б'ємо ворога, а сюди приходимо свої бандити, настраюють людей проти нас. Да, мене зять, мене син на фронті, вони теж так само проти. Казанський храм в Ладижині понад століття був свідком життєвих сторінок містян. Події, що відбувались в країні, торкнулись не лише його стін, а й душ віруючих. Духовна обитель, яка б мала зберігати спокій та приносити відчуття рівноваги, опинилася в центрі внутрішнього конфлікту. Та головна битва за українську ідентичність сьогодні відбувається у суді. Там релігійна громада Православної церкви відстоює своє законне право на храм перед московською організацією. На даний час ми знаходимося в судовому процесі. Нещодавно відбувся суд, він був перенесений трохи пізніше терміном. Але ми сподіваємося, що все буде добре. Ми дійсно вже люди зможуть зайти в цей храм, вже як дійсно Православну церкву України, українську церкву з українськими батюшками, ходити своє українське. Жителі Ладижина вірять, що зовсім скоро зможуть помолитися в Православній церкві України і загадати заповітне бажання про мир та спокій в Україні.